Американський сенсей у Кропивницькому. На базі обласного центру традиційного карате відбувся міжнародний семінар. Його провів володар чорного поясу, майстер 7-го дану Аві Роках. Приїхали 80 інструкторів та каратистів зі всієї України. Чого і як вчили, бачив і розповість Олександр Сметанко. У Кропивницький один з найвідоміших сенсеїв світу приїхав на запрошення Національної федерації традиційного карате України. Кращий учень засновника традиційного карате Хідетаки Нішиями у нашому місті не вперше. Це його третій візит в Україну офіційно по приглашенню Національної федерації традиційного карате. Це частичка душі сенсея Нішиями, яка приїхала до нас. Це єдиний в світі зараз ученик, який передає всі знання сенсея Нішиями на височайшому професіональному рівні сучасного спорту. Після офіційної частини – майстер-клас від Аві Рокаха. Після давньої травми під час поєдинку він не може голосно говорити. Проводити заняття допомагає помічник. Попробуйте підняти руку. Як майстер. Повчитися у майстра прийшли не лише представники традиційного карате, а й інших видів єдиноборств. Практично зібрана вся федерація з усіх областей України. Також наші двері відкриті і для інших шкіл. Тут присутствують представники Кьокушінкаї, тут присутствують представники Гуджирю і інших шкіл Шатакан. Тобто федерація традиційного карате не закрита організація. Аві Роках демонструє, у традиційному карате не буває дрібниць. Якщо голова знаходиться в правильній позиції, вес голови створює правильне давлення на позвоночник по центру. І тому більш легко передвигатися. Серед майже сотні гостей і народні депутати Костянтин Яриніч і Олександр Горбунов. Кажуть, не байдужі до цього виду спорту, тому й підтримують його. У нас ніхто на Кіровоградщині не йде займатися традиційним карате. Тут займатися до Савченка. Так це і звучить. Де ти займаєшся? У Савченка. Це вже певний бренд не тільки у нас на Кіровоградщині, а взагалі на Україні. Зараз це дійсно спорт, який став мистецтвом, який став школою для воїнів. І вам, воїни, я думаю, що ми ще зустрінемось з вами після того, як ви пройдете цей курс. Вам все-таки фізично і духовно вдосконалення. Тривав міжнародний семінар у Кропивницькому 2 дні. Детальніше про майстер-клас від володаря чорного поясу розкажемо у новинах спорту. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. День за днем.